Пані Олеся вже кілька років працює бухгалтером на підприємстві. Каже, скільки тут себе пам'ятає, штандар завжди красувався на тротуарі поруч з будівлею. Жодних претензій до нього ніхто і ніколи не мав, навіть у департаменті архітектури. Ніхто не казав ніколи нам про те, що це платно. Навіть початково, коли ми хотіли спочатку тільки поставити цей штандар, ми спеціально дізнавалися, чи потрібно комусь платити, чи є якісь умови для розміщення цих штендерів. Нам сказали тоді, що можете ставити, платити не треба, нічого укладати ні з ким не треба. А тиждень-два тому ситуація докорінно змінилася. Жінка розповідає, на підприємство прийшли з того ж департаменту і повідомили, штендер потрібно терміново оформити і заплатити за його розміщення. Адже цього вимагає відповідне положення від 2006-го. Міська влада нарешті дійшла до його виконання. Раніше це питання менше займалися, на нього не звертали увагу, але в останні роки виставляння цих штендерів, особливо в центральній частині міста, набуло масового характеру, через то було прийнято рішення активно включитися в роботу все-таки, ну, відбулися певні кадрові зміни, і ми почали активно працювати з тим, щоб заключати договори з власниками приміщень, які виставляють ці штендери, і місто отримувало від цього сплату, і так само регулювати їхнє розміщення. Ось так, посеред вулиці штендер стояти не повинен, оскільки він заважає пішоходам. В Хмельницькому існують свої правила розміщення міні-реклами. Максимум 3 метри від будівлі українською мовою і естетично оформлений. Відхилень від визначених параметрів положення не допускає. Він не може бути такий, як там певних розмірів, хто собі захотів, є певні визначені розміри, і так само є певні визначені відстані, те, що я вже зазначив, 3 метри від будинку. Департаменті кажуть, підприємці вимоги вже зрозуміли і почали активно реєструвати рекламні щитки. Кожен тиждень у нас 3-5 звернень є щодо укладання договорів по штендерах. Ми за 17 рік уклали десь порядку 80 договорів по штендерах. Цього року теж активно робота триває, цього року десь 40 договорів ми вже уклали. Ну і активно далі працюємо, роздаємо пам'ятки власникам приміщень, попереджуємо так само про те, що потрібно оформлювати. Там, де люди категорично відмовляються, там виходять працівники, надають приписи. Це як міра попередження. Далі, кажуть, у департаменті підприємців почнуть штрафувати, а це разово 1700 гривень. Середня ж вартість розміщення штендеру – 15-20 гривень на місяць. Тому, аби не переплачувати, радять тим, хто хоче рекламуватись, не зволікати, реєструватись і проплачувати. Не відраховувати в бюджет можуть лише ті, в кого штендер розміщений на землі власній, хоча й вони мають офіційно оформити свою рекламну конструкцію. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, Юрій Сова. Головні новини Хмельниччини.